Чиновник без жодних кадрових повноважень, випускники та колишні колеги якого обіймають ключові посади в країні. Малопомітний клерк на Банковій, за якого особисто заступається президент. Як таке може поєднуватися в одній особі? Легко, якщо ти Олег Татаров. Він професійна людина, а все інше, мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає, я не зовсім інформований. А що саме ви робите? Займаюсь роботою, даю експертну оцінку, аналізую законопроекти, спілкуюся з правоохоронцями. Сьогодні історія не про корупцію напряму, скільки про одну з причин того, завдяки чому вона в принципі можлива. Про мережу неформальних, але стійких та корисних зв'язків, існування якої до сьогодні лишалося таємницею. Заступник директора Державного бюро розслідувань, екс-депутат від проросійської ОПЗЖ, очільник поліції Київщини, суддя у справі Паші Мерседеса, екс-очільник Полтавської облпрокуратури та десятки інших правоохоронців. От що може поєднувати всіх цих людей? Причетність до мережі, яку ми викрили, стартувавши з малопомітної деталі у розслідуванні про майно та неоднозначну біографію героя одного з попередніх наших розслідувань. Мова про нинішнього очільника поліції Київської області Анатолія Щадила. Анатолій Щадило у 2016 році захистив дисертацію. Його науковим керівником був теперішній заступник голови Офісу президента Олег Татаров. Дуже там теплі стосунки, тому що коли ми ще працювали, коли він мені казав по телефону, от мені тут задачі Татаров з Офісу ставить, щось робити. Після виходу того розслідування мені муляло, а хіба всі наукові керівники підтримують стосунки зі своїми підзахисними протягом років? Чи існує зв'язок між захистом дисертації та кар'єрними стрибками у посадовців, які захищалися під керівництвом самого Олега Татарова? Перше підтвердження я знайшов у поліції Дніпропетровської області, яку до призначення на Київщину і очолював пан Щадило. Одна з небагатьох публічно доступних дисертацій під науковим керівництвом Татарова належить такому собі Андрію Мельниченку. Він захистив її у 2018 році в спеціалізованому міліцейському виші. Ад'юнкт із 2 роками досвіду роботи слідчим у Київському главку прийшов одразу на посаду заступника начальника головного слідчого управління цілої обласної поліції. За дивним збігом, через півроку після призначення Татарова на посаду ВОП 5 серпня 2020 року. Стало зрозуміло, що тема є і її варто копнути далі. Тим більше це виявилося не так складно, адже Андрій Мельниченко вже під час роботи у Дніпрі захистив вже цілу монографію під керівництвом свого тодішнього боса Щадила. А от рецензію на дисертацію йому надав такий собі Артем Шевчишин. І от вже його біографія та наукові здобутки дозволяють чітко відстежити, що зв'язок між Татаровим та його підзахисними справді зберігається роками. Адже Шевчишин захищав під керівництвом Татарова і кандидатську, і докторську дисертації. А зараз він цілий заступник начальника головного слідчого управління всієї Нацполіції України. І кар'єрний стрибок остався теж у 2020 році, вже після приходу Татарова на Банкову. Тобто всі ці науковці не просто знайомі між собою, вони працюють разом як справжня мережа. Подякувати вам за вашу підтримку, за вашу допомогу. Це не було легко, але ми знайшли всіх, хто захищав дисертації під керівництвом або опануванням Олега Татарова за період після 2014 року, коли він пішов із влади, і до серпня 2020-го, коли до влади повернувся вже як заступник керівника Офісу президента. От тут нас чекала справжня несподіванка. Понад 50 науковців із 6 вишів, більшість з яких з блискучими кар'єрами в правоохоронній системі, значущими посадами прямо зараз та гучними справами, про які говорила вся країна. Трішки для розуміння того, чому призначення Татарова в Офіс президента було скандальним. А було воно скандальним тому, що під час Революції Гідності, прямо в розпал Майдану, він працював заступником начальника головного слідчого управління МВС і дозволяв собі отакі репліки по відношенню до протестувальників. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч
особи, які були разом серед мітингувальників. Зрозуміло, що тоді, в 2014 році, Татарову подібні висловлювання не забули, і він з системи був змушений піти. Крім активної, так би мовити, наукової діяльності, він працював адвокатом із дуже цікавим списком клієнтів. Будучи адвокатом в компанії, яка зараз називається Credence, Татаров здійснював, я так розумію, представництво, в тому числі по справі Стерненка, як ми говоримо, він представляв там дружину одного з загиблих нападників. Так, і саме Татаров подавав клопотання до слідчих про те, щоб вони відкрили справи, оголосили підозру Стерненко саме за замах на вбивство двох і більше осіб. Татаров знав, що ці двоє на мене напали. Він знав, що це був організований напад. Але в своєму клопотанні він пише, що це я сам просто так, без будь-яких причин, раптово напав на своїх нападників. Компанія Credence, в якій працював Татаров до повернення у владу, до 2020 року мала більш ніж красномовну назву – адвокатське об'єднання Татаров, Фаринник, Головко і партнери. Тобто він там був не просто адвокатом, а цілим партнером. Очевидно, що коли Татаров призупинив дію адвокатського свідоцтва, вже будучи чиновником, так, в Офісі президента, то, мабуть, просто інший адвокат з адвокатського об'єднання представляв. Оцей інший адвокат – Станіслав Свириденко з того самого адвокатського об'єднання Credence. Він взявся представляти родичів загиблого нападника у 2019 році, а за рік до цього, в червні 2018-го, захистив дисертацію під керівництвом Олега Татарова. Справа самого Стерненка тим часом виходила вже на суто політичний рівень. Про неї почали говорити перші особи держави. По Стерненко підозра буде в будь-якому разі. Це вбивство 118, це вбивство по самозахисту або як затримання злочинця. Коли Стерненка таки відправили за ґрати у лютому 2021 року, під двері Офісу президента прийшли з видовищною акцією протесту. З цього моменту справа Стерненка стала для влади просто прокляттям. Карати причетних взялася мало не вся правоохоронна система. І кращі дисертанти безпосередньо Татарова. Ті самі скандальні суди, коли Романа Ратушного, Сергія Філімонова та ще кількох активістів відправили під домашній арешт за так званий підпал дверей на Банковій. У справі про домашній арешт Ратушного зустрічаємо прізвище судді Шапутько. Знайомтесь. Суддя Печерського райсуду Світлана Шапутько. Вона відмовила у відводі своїй колезі, коли та розглядала арешт саме Романа Ратушного. Жодних пояснень чи аргументів цього рішення не навела. Забула навіть про цей розгляд попередити захист активіста, за що і потрапила в базу «Правотворець», яка збирає інформацію про переслідувачів за політичними мотивами. Клопотати про арешт іншого учасника протестів в суд прийшов прокурор Олег Білоус. Він відомий своєю участю в реаліті-шоу «Лав Лавкар», під час якого роздягнувся догола, за що й був покараний колегами-прокурорами доганою. От чим пов'язані між собою суддя, адвокат та прокурор, крім справ щодо захисників Стерненка та його самого? Про захист дисертації адвокатом у Татарова ми вже згадали. Суддя Шапутько захистилася під керівництвом Татарова у 2018 році, а в 2019-му захистив дисертацію вже прокурор Білоус. У нього Татаров був опонентом. Погодьтесь, якось так цікаво вийшло, що всі три сторони процесу – суддя, адвокат та прокурор – опинилися під пильним контролем науковців Олега Татарова. Із різницею в один місяць, у квітні 2018 року, під керівництвом Олега Татарова захистила дисертацію і колега пані Шапутько по Печерському райсуду суддя Світлана Смик. Вона відома тим, що в 2019 році розглядала справу про невчасне декларування президентом Зеленським отримання 2,5 мільйонів гривень за продаж облігацій. Думала, гадала над справою пані Смик рік і закрила її в останній тиждень липня 2020 року. І, власне, от це неподання повідомлення, от що він отримав такий дохід що з продажу, це доволі така формальна, проста, можна сказати, для суддів справа. Але, тим не менш, вона все ж таки була закрита. От, і тут можна теж побачити певні такі ознаки лояльності до влади і, можливо, небажання розбиратися десь у справі. За затягування справи щодо Зеленського суддею Смик НАЗК звернулася до Вищої ради правосуддя. І отут увага на дати.
Цього разу справу проти самої судді закрили 20 серпня 2020 року. Може збіг, але нагадаю, що 5 серпня того ж року в Офіс президента офіційно працевлаштувався науковий керівник пані Світлани Олег Татаров. Я повторюю ще свою позицію, що все має бути очинене слідством, прокуратурою і судом. Також Світлана Смик була, так можна сказати, відомою через справи так званого Паші Мерседеса, власне, служителя Києво-Печерської лаври. І, власне, цим розглядом, можна сказати, прославилась, тому що авторозподіл цієї справи мав такі ознаки, можна сказати, маніпуляції. Як це зазвичай відбувається, що є дуже багато суддів в суді, ну там в Печерському це приблизно 30 суддів, але чомусь в авторозподілі 28. Не 28, там всі, а двоє лише. І зазвичай це відбувається таким чином, що деякі йдуть спеціально відпустку, хворіють і так далі, і тому в авторозподілі залишаються лише 2 судді. А от вгадайте, із ким у парі в авторозподілі опинилася пані Смик, щоб визначати в суді долю Павла Лебідя, намісника Києво-Печерської лаври, більш відомого в народі як Паша Мерседес. Правильно, зі своєю колегою по Печерському райсуду з пані Шапутько. Але дива печерсько-татарівського правосуддя на цьому не закінчуються. Адже до осені 23-го року колегою обох Світлан у Печерському райсуді працювала Віта Бортницька. Вона прогреміла на всю країну гучним рішенням про арешт майна Петра Порошенка у 22-му році. А ще вже на пару зі Світланою Смик вона неодноразово продовжувала арешт екс-керівнику Харківського СБУ Роману Дудіну. Його звинувачують у держзраді за події перших днів повномасштабного вторгнення. Про очевидну політичну вмотивованість цієї справи ми розповідали у найбільш популярному розслідувальному відео «Громадське». Ось тут можете його переглянути. Кандидатську роботу пані Бортницька захистила під керівництвом Олега Татарова у 2020 році. І подивіться, хто там в неї був опонентом. Це вже ніякими збігами не пояснити. Це справжня мережа. Про довгий шлейф неоднозначних рішень із ознаками корупції всіх 3 панянок можна розповідати довго. Але це не тема сьогоднішнього випуску. Нам важливо зафіксувати, що саме ці 3 судді Печерського райсуду, які захищали наукові роботи під керівництвом Олега Татарова, вирішували гучні справи, у яких напряму була зацікавлена саме влада. Але ж не Печерським судом єдиним. Переміщаємося в сусідній район столиці Солом'янський. І тут знов зустрічаємо підзахисного Олега Юрійовича, суддю Олександра Бурлаку. Суддя Бурлак, він відомий, можна сказати, віднести його до такої категорії, як судді Майдану. Це суддя, який ухвалював рішення, накладав штраф по незупинці транспортного засобу, інші такі справи Майдану. Він одну з таких справ розглядав і наклав штраф на учасника Революції Гідності під час автопробігу 29 січня. Це був такий відомий автопробіг автомайдану до Межигір'я. Те, що, власне, Бурлака, який розглядав справи щодо Майдану, захищається в людини, яка, можна сказати, оправдовувала дії під час Майдану, справді може мати ознаки того, що це якісь домовленості, що це така мережа захисників дисертацій. І, власне, не просто так потрапилося до цього наукового керівника. Можна було б ще зганяти в Оболонський район, в Херсон, але картини це не змінить. Для подальшого дослідження теми ми залишимо в описі до відео посилання на таблицю з усіма підзахисними та опонентами Олега Татарова між 14 і 20 роками. Пишіть нам, якщо побачите те, що пропустили ми. Те, що зв'язок Татарова з підзахисними науковцями системний, а не випадковий чи формальний, максимально чітко простежується на 2 призначеннях. Через 5 днів після призначення Татарова на банку в публічному доступі з'явилася декларація кандидата в експерти з питань юстиції та Офісу президента. Ця втаємничена особа – Олександр Нагорнюк-Данилюк. В 16-му році у КНУ він захистив кандидатську дисертацію під керівництвом Татарова. В той час він працював помічником судді Деснянського району столиці. А от вже з 20-го року його прізвище регулярно трапляється в парламентських хроніках. Він представляє позицію Офісу президента перед законодавцями. А що саме ви робите? Займаюсь роботою. Даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти, спілкуюся з правоохоронцями. Ще
Ще одне цікаве призначення відбулося через місяць після приходу Татарова в ОП. Генпрокурорка Ірина Венедіктова призначила очільником Полтавської обласної прокуратури Антона Столітнього. Останнє місце роботи його перед цим – експерт з питань реформування правоохоронних органів, де правильно в Офісі Президента України. А от в лютому 2018 року опонентом Столітнього під час захисту дисертації був його майбутній шеф Олег Татаров. Тут, звісно, дещо забавляє природне протистояння прокурорських із поліцейськими, бо у всіх 6 колишніх та чинних прокурорів, яких ми знайшли в науковій біографії Татарова, він під час захисту був таки опонентом. А от цього не скажеш про список адвокатів, які колись захищалися під науковим керівництвом Олега Юрійовича. І я, здається, знайшов пояснення, за які такі заслуги він отримав кабінет на Банковій. Вони лежать все ж таки. А хто ж працює на роботі до Офісу Президента? Президент, керівник Офісу Президента. А як ви знали Андрія Єрмака? Не знаю, познайомився в Офісі Президента. Ну, щоб познайомитися з Андрієм Єрмаком в Офісі Президента, хтось має туди запросити. Це буде березень 2020 року. Мені зателефонували з Офісу Президента, запросили прийти на зустріч з приймальним президентом і запросили прийти на зустріч з керівництвом держави. Це був березень місяць, а потім через 5 місяців запросили ще раз. А що ж такого цікавого відбулося у березні 20-го та потім протягом наступних 5 місяців, коли Татаров вже офіційно прийшов в ОП? А відбулася презентація відеозаписів Гео Леросом, на яких брат Андрія Єрмака Денис проводив негласні співбесіди з кандидатами на різні державні посади. Вже у квітні, коли слідчі НАБУ викликали Дениса Єрмака на допит, він туди прийшов із адвокатом Іваном Холондовичем. Крім того, що на той момент він працював в тому самому об'єднанні Татаров, Фаринник і Головко, Холондович ще в жовтні 19-го, за півроку до всіх цих подій, захистився під науковим керівництвом свого колеги Олега Татарова. Крім НАБУ, справу тоді завело і ДБР, але вже за заявою самого Андрія Єрмака. Бюро звинуватило нардепа у втручанні в діяльність державного діяча. В публічному полі ДБР навіть жалілося, що Лерос не приходить на допити, тому справа десь зависла і зникла. Через пару років бюро навіть нагадало Леросу, що він не спростував поширення недостовірної інформації про Дениса Єрмака в контексті вже іншої справи, про непристойний жест, який нардеп показав президентові у Верховній Раді. От по Єрмаку щось нічого не нарозслідувало ДБР, а по самому Леросу аж бігом до рішення добігли. Та й взагалі, чому Андрій Єрмак у настільки близькій особисто для нього справі звернувся саме в ДБР? Ну, може тому, що набирає повітря. Заступник голови ДБР Олександр Буряк, підполковник ДБР Володимир Воронін, заступник начальника слідчого відділу теруправління ДБР у Києві Артем Спусканюк, колишній заступник начальника того самого теруправління Сергій Олійник захищалися у різний час під науковим керівництвом або опануванням Олега Татарова. Куди більш показова, мало не кричуща картина в Міністерстві внутрішніх справ, де сам Татаров працював не 10 років. Тут він обріз такими зв'язками, що їхні дослідження – це окрема сага. Перелік поліцейських, які захищалися в різний час під керівництвом Татарова чи за його опанування, їх настільки багато, що немає сенсу їх перелічувати, ми наведемо їх просто списком отут. Ключове, що кидається у вічі, це те, що вони якось щільно всі працюють довкола головного слідчого управління Нацполіції. Того самого управління, яке займалося і справою Стерненка, і всіх його прибічників, і всіма резонансними розслідуваннями загалом. До речі, поки ми не відійшли від теми поліцейських, варто згадати ще 2 доволі відомих персонажів української, я б сказав, більше політики, які захистилися за участі Татарова і багато років, як і він, працювали у МВС. Це останній губернатор Януковича, як його називають у медіа, екс-очільник Львівщини Олег Сало. Він захистив дисертацію під керівництвом Татарова у червні 18-го. А от депутат нині забороненої проросійської партії ОПЗЖ Григорій Мамка чергову дисертацію написав у 19-му. Тут Татаров вже був його опонентом. Яку саме роль вони відіграють у владній чи правоохоронній вертикалі зараз, сказати важко. Але очевидно, що і цей зв'язок може стати в нагоді владі у потрібний момент. Очевидно, що доказів надати того, що там Татаров розставляв цих людей,
неможливе, тому що, в принципі, у Татарова, як заступника керівника Офісу президента, взагалі немає ніяких там кадрових повноважень. Але це ми говоримо те, що є де юре, є у нас ситуація де-факто. Ну і не секрет, що Олег Татаров, по суті, повністю курує правоохоронний блок. І повірити в те, що Офіс президента не брав ніяку участь в формуванні керівного складу цих органів, ну, я не можу. Маючи своїх адвокатів, маючи зв'язки в слідстві, в прокуратурі, в судах, можна там під ключ якісь справи взагалі закривати. Так, це має ознаки неформальної мережі, особливо враховуючи те, що Татарова не раз називали таким, що, можна сказати, курує там певним чином правоохоронний блок, судовий блок. І щось мені взагалі підказує, що вся ця мережа Татарова допомагатиме владі вирішувати ще не одну делікатну справу.